І вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Сьогодні ми спілкуємося і будемо підбивати підсумки роботи за 2016 рік Миколаївської філії громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». Наші студії гості я зараз представлю. Ілля Шпулянський – це заступник голови обласної філії громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». Та Олександр Терещенко – власне голова Миколаївської філії громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». Я вітаю в нашій студії, дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Сьогодні зі мною спілкуєтеся нашими глядачами. Ми, власне, працюємо в прямому ефірі, як завжди, у цій порі. Телефон студії 76-92-42. Якщо у вас будуть питання до наших гостей, будь ласка, ставте їх. Ну, давайте будемо підбивати підсумки. Яким був цей 2016 рік для вашої громадської організації? Ілля, будь ласка, ну, треба згадати, як це все починалося. Це було листопад 2015-го, коли я тільки повернувся з лав учасників, точніше, з лав Збройних сил. А Олександр тоді якраз повернувся десь, ну, приблизно, так, з лікування. І тоді нам було зрозуміло, що тоді демобілізувалась разом із зі мною третя хвиля, що учасники АТО – це є якась група людей, яка, мабуть, має право на відповідний вплив на владу та суспільство. Ну, от тоді ми і почали. Почали ми, ну, мене запросили до, саме до лав організації, всеукраїнська організація, громадська організація «Українська асоціація інвалідів АТО». Чому? Тому що я до війни, як ви знаєте, керував підприємством, де працюють люди з інвалідністю, тому це зв'язало. Хоч я, на щастя, і не є особою з інвалідністю, але так склалося, що ми цим почали займатися. От. І вже в 2016 році ми весь рік дуже плідно і, скажімо так, дуже ефективно, багато і в різних напрямках працювали. От. І головне наше заняття – це злучити, вибрати тих активних учасників АТО, які мають і можливість, хочуть займатися громадською діяльністю та впливати на країну, а з іншого боку допомогти тим учасникам антитерористичної операції, яким навпаки важко зараз, вони не можуть адаптуватися, там проблеми в родині і так далі, і так далі. Тобто спрямувати зусилля тих, хто може, на зусилля тих, кому потрібна допомога. Але ну, ми торкаємось різних напрямків життя, і до нас там звертаються просто люди з інвалідністю. Ми тоді там йдемо на зустріч, разом з ними працюємо, якось допомагаємо. Ми розпочали наш проєкт «Бізнес-інкубатор», про який ми поговоримо додатково. Так, трошки, так. І, там, і ми туди включили внутрішньопереміщених осіб, людей з інвалідністю. А ми займаємось, влітку цього літа ми привезли 20 дітей з Донбасу. А це дітки, які проживають на самому в селі, там 3 кілометри, здається, від нуля, так званого, тобто лінії розмежування. От, і ми там зробили для них такий екскурсійно-розважальний тур. От, і от в таких справах, а, і у нас дуже, дуже класна програма, це школа вихідного дня, яку розробив, це теж буває гостем у вашій студії, Сергій Гусіді, він кіборг, ну, такий відомий офіцер. І вчитель року. Да, вчитель року, він вчитель військової справи у школі та ще викладає на кафедрі. І він розробив із побратимами програму «Школа вихідного дня». Це виключно якийсь його такий винахід, де він завозить дуже багато різних фахівців там, з бойових мистецтв, там, потім там майстер-класи і так далі, і так далі. І цілий день діти як на фестивалі. Вони можуть там позайматися, потім перейти на іншу і так далі. Це класний проєкт. По гуртках, так? По гуртках один день. Зранку до вечора, там в день там якусь готуємо їжу на там, ну, в казані, ну, класний такий захід. І там приходили, там були школи, де звозили ще з інших, тобто велика школа в районі, і ще звозили там 600 дітей, да? Ми робили з інших школ району. То це дуже, дуже великий захід. От. І він сьогодні розробив таку програму.
І він залучає теж до неї хлопців. Ну, знаєте, як багато хлопців хочуть, там, може там, переказати свій якийсь там досвід, розказати. Ну, звичайно, що ми будемо працювати виключно в правовому полі. І обов'язково все буде робиться, точніше, із погодженням управління освіти. І, звичайно, що всі, хто долучається до спілкування із дітьми, мають якусь відповідну освіту і відповідний дозвіл. Звичайно, тобто ми не можемо. Це саме патріотичне виховання, напевно. Так. Це така нотка. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, в районах області знають вже організацію? Чи є така громадська організація, громадська сила, куди можна звернутися? Ну, з різних питань, як проведення дозвілля, так соціальної адаптації, вирішення якихось актуальних юридичних питань? Ну, я надію, що ми поступово стаємо відомими в районах, тому що ну, хлопці частенько звертаються з районів вирішувати проблеми. Крім того, у нас є дружні зв'язки вже з хлопцями з Домонівського району, дуже сильна організація, і в декількох інших районах. Але ну, скажу, що ми в наступному році якраз і сконцентруємося на тому, щоб якийсь провести об'єднавчий форум, тому що на зараз уже... Наскільки я знаю, президент наводив таку статистику, що по Україні вже там більше тисячі, майже 1500 організацій, які таким чи іншим чином пов'язані з АТО. А в нашій області вже їх близько 40, мабуть, тому було б доречно все-таки об'єднати зусилля, так? Об'єднати зусилля це не значить, що там створити якусь одну організацію, щоб нею хтось керував там один. А щоб якась була спільна платформа, насамперед, щоб це були патріотичні організації, щоб ми розуміли і могли підтримувати один одного, тому що є якісь локальні проблеми в кожного там в своєму районі, в своєму селі, в місті, а є якісь проблеми, коли треба дійсно, як ми з Ілією вже в цьому році там ходили до Верховної Ради, пропонували внести зміни до якогось закону, чи впливати на якісь державні органи. Законопроект наразі вже зареєстрований. Да. Так що це в наших планах. Скільки сьогодні членів організації обласної філії? Ну, вже десь більше 400. Да, 420. Ну, скажімо так, ми намагаємось залучати саме тих, хто хоче якось приймати участь у громадському житті. Ну, для нас немає там сьогодні там, сенсу да, там, взяти і зареєструвати там, 2000 осіб чи 3000 осіб. Нам головне донести наші меседжі. Ну, це досить складно, тому що сьогодні, да, працюючи там, ну, громадською діяльністю, там, працюючи з міжнародними організаціями, наразі в прошлому році ми виграли два гранти $3000 і $125000 міжнародна організація Connection і фонд відродження, так, називаємо так званий фонд Сороса, і ще два міні-гранти міськвиконкому. Там 7 і 13 тисяч гривень. Ну, це я вважаю досить суттєвим таким показником роботи, бо міжнародні донори вони ніколи не дають тим, хто дійсно, і ми звітували, наш звіт прийнято, це досить висока, каже, ну, потужну платформу, напевно, дають гроші, щоб вони бачили, так, воно реалізується. Так, так. І, скажімо, що ще з таких особливо цікавих, що перейшло в цей рік. Ну, ми відкрили в міськвиконкомі центр надання послуг. Ну, там центр надання послуг – це просто там одне робоче місце. Це адміністративних послуг. Да, центр надання адміністративних послуг в міськвиконкому – п'яте робоче місце. Але ми знайшли дуже мотивовану людину, яка не стільки цим питанням живе, вирішити питання солдата, допомогти йому, що вона постійно, там, як бджілка зранку до вечора, кожен день навіть вона може з нашими, там, ну, з кимось поїхати в Київ, вирішувати його проблеми разом. І там, наприклад, там є таке, що вона там спромоглася, безкоштовна операція, яка коштувала $200000, і так далі. Тобто, ну, це дуже важливо. Всі хлопці знають, що можуть туди звернутися, і вона вирішить їх проблему. Напише звернення там до суду чи що щось. Це такий важливий проект, який у нас перейшов в цей рік, і він сьогодні, ну, він працює і буде постійно це робоче місце працювати.
Ну, очень значну увагу ми приділяємо сьогодні, ну, якомусь, я не знаю, дозвіллю. А, ну, по-перше, ми постійно зв'язуємося усіма концертними агенціями, нам там дають якусь кількість білетів, ми, квитків, ми їх намагаємось розподілити, ну, в першу чергу, між сім'ями загиблих та інвалідами АТО, ну, і там серед нашої групи, хто звертається до нас, то там звичайно отримують. Це теж важливо, там пішли родиною, там отримали квитки, так би вони, може, там і не дійшли б до театру, розумієте? А так і ми вже дали, вони вже йдуть. Ну, таке дозвілля теж важливо. Давайте ще такий напрямок роботи, працевлаштування. Я знаю, що цей рік, власне, розпочався з презентації потужного проєкту «Бізнес-інкубатор» для інвалідів АТО. Зараз реалізується вже другий, да? Друга черга, чи як це сказати, другий проєкт. Чим вони відрізняються один від одного? Перший, другий? Ну, це, мабуть, Ілля. Більше знає, да? Ну, ні, щоб було по справедливості, то це, власне, була його ідея і втілював в життя. Буде доречно, якщо він скаже про це. Ну, проєкт «Бізнес-інкубатор», він покликаний... Ну, по-перше, сьогодні проєкт «Бізнес-інкубатор» відрізняється тим, що в ньому приймають участь учасники АТО, внутрішньопереміщені особи та люди з інвалідністю, або члени їх сімей. Тобто може грати дружина учасника АТО, або дружина, або чоловік людини з інвалідністю там, другої або другої, першої групи. Для чого цей проєкт покликаний? Я зустрічав за своє життя досить багато людей, які все життя плекають якусь ідею, якусь бізнес-модель, якийсь бізнес-план, який вони хочуть втілити. Але, ну там, відсутність досвіду, відсутність можливостей там... Грошей, фінансових, можливо, знання, грошей і досить багато досвіду і всього цього разом призводить до того, що так все життя і проходить марно, а може і не марно, але без реалізації, так, без реалізації саме цієї ідеї. І от саме для таких людей і ми розробили цей проєкт. І сьогодні це запрацювало як? Сьогодні працює цех металоконструкції, це Сергій Теслюк та Денис Жуковський, які тільки на Міністерство оборони виготовили замовлення там десь на 500 000 гривень. Це тільки на Міністерство оборони. Просто прості хлопці, які повернулися з війни, вдвох познайомились у нас на бізнес-інкубаторі і відкрили таку справу. Ще один наш студент відкриває ферму для вирощування мідій. І він вже там закупив якусь там частину техніки. Це дуже цікавий проєкт, це вирощування прямо в мурі. І він сьогодні підтриманий досить не тільки нами, а ще іншими вже грантодавцями. І постійно він збирає в кучу ті гроші, щоб відкрити такий проєкт. Я зараз проект. Хочу запропонувати подивитися разом відеосюжет з нашими глядачами. Ми знімали влітку, в липні презентацію проєкту. Там також є учасники відеосюжету. Будь ласка, це сюжет наших кореспондентів з телевізійних новин Миколаївщини. Прошу. Ще донедавна вони готували домашнє завдання і хвилювались на захисті власних бізнес-проєктів. А сьогодні можуть із гордістю називатись бізнесменами. Хоча директорами фірм себе ще називати не звикли. Андрій Поляков пропонує своїм клієнтам запроваджувати в побуті альтернативні джерела енергії. А на зустріч привіз портативний зарядний пристрій, основа якого – сонячна батарея. Використовувати можна як для телефонів, так і для планшетів. Крім того, ціна доволі бюджетна. На відміну від інших учасників проєкту «Бізнес-інкубатор» досвід у веденні бізнесу мав, але від навчання не відмовився. «Бізнес-інкубатор» для мене це дуже серйозне було діло, я к нему дуже відповідально підійшов. І, якщо чесно, я ще служив, коли ми почали «Бізнес-інкубатор», то не почував себе навіть дембелем. Не дав він мені можливості відпочити. Прийдя туда, я даже и не знал, что будут деньги. Для меня это было просто как обучение. Деньги это уже как плюсик к этому ко всему. Я намного больше взял оттуда, чем денег.
І справа закрутилась. Вважає це позитивним. Не встиг відчути себе непотрібним. Одразу підтримка, навчання та ділові партнери. Інша ситуація у Романа Боярина. Після демобілізації мав проблеми зі здоров'ям. Спочатку відчув себе зайвим у мирному житті. Бойовий побратим Ілля Шполянський запросив його у бізнес-інкубатор. Тим більше, що мрія розпочати власний бізнес була, навіть вже визначився з напрямком. Бизнес у меня ферма по выращиванию морепродуктов. Хочу восстановить добрую старую традицию, когда раньше выращивались морепродукты и экспортировались даже в Европу миллионами штук. Те же устрицы. Начинать я хочу с мидий, так как это дешевле и проще. Потом переходить на более серьезные направления. Первая ферма будет размещаться в Херсонской области, в заливе Каркиницкого залива, в бухте. А вторая, когда даст Бог, пойдут обороти більш серйозні і гроші прибавляться, вторая буде на Кінбурнській косі. На захисті проєктів Роман вибрав перше місце, отримав грант у сумі 25 тисяч гривень. Кошти витратить на отримання дозволів та створення проєкту ферми з вирощування мідій. Ринок вже вивчив, є й перші клієнти. А от Денис Жуковський свій напрямок у бізнесі спеціально не обирав. Говорить, що металоконструкції знайшли його самі. Поступило пропозиція к нам на домашнем задании, чтобы прозвонить 100 звонков. И, соответственно, у меня в телефонной книге было больше военных записано, поэтому я позвонил и спрос рынка узнать. И оказалось, что военным надо много разных металлоконструкций производить. И поэтому так получилось, что мы начали заниматься этими изделиями металлическими. Это, то есть, летние душевые кабинки, буржуйки, искрогасители и разные к ним это... доборні елементи, будемо так називати. Його продукцію вже встигли випробувати бійці на полігоні «Широкий лан» – це душові кабінки. Є ще замовлення для військових. Грант витратить на придбання нового устаткування, щоб розширити асортимент. До речі, проєкт «Бізнес-інкубатор» для учасників АТО триває. Його учасники вже отримали перші знання, добирають кадри, підтримують один одного, військове братство і тут допомагає. І готуються до участі у другому етапі. А він, як обіцяють організатори, буде. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо розмову. Власне, зараз побачили конкретні результати тому, як реалізується бізнес-інкубатор. Ми просто далі підбиваємо підсумки. Це перший бізнес-інкубатор. Він був досить такий, там бюджет всієї освітньої частини був всього 70 тисяч гривень. І він був більш волонтерський, мабуть, досить багато тренерів приймало участь на волонтерських засадах, там ми там шукали безплатне приміщення і так далі, так далі. Це досить складно, тому що якщо ти йдеш на безплатне приміщення, то тобі завтра можуть сказати, там, сьогодні зайнято в нас, там, наприклад, якомусь іншим заходом, і ми переїжджаємо в інше, і так далі. І сьогодні цей бізнес-інкубатор відрізняється тим, що, не дивлячись на те, що ми його розпочали ще в жовтні, але він вже сьогодні отримав фінансування від обласної ради. 200 тисяч гривень ми змогли проплатити курс наперед, ми змогли оплатити там транспортні витрати. У нас навчаються інваліди, нам потрібно ввечері, у нас пізно закінчуються заняття, о 21-22, і ми по ввечері розвозимо по домах людей, особливо людей з інвалідністю. Ми шукаємо всі інші такі там механізми, там надати нормальний матеріал, дидактичний і так далі. Більш того, у нас досить багато виїзних занять, коли ми приїжджаємо на підприємство, де це успішне підприємство, яке відкрилося там, наприклад, 5 років тому, там, чи 3 роки тому, і директор цього підприємства прямо проводить майстер-клас у себе на підприємстві, розказуючи свій шлях успіху. Це досить важливо, тому що надихає людей, так, і так далі. І багато інших заходів. Ми плануємо вже кожного місяця. У нас є такий спеціальний заклик, колоквіум, на якому всі учасники проєкту проводять міні-презентації своїх проєктів, що вони зробили за той місяць чи два, і отримують від, знову ж таки, членів комісії активних і успішних бізнесменів, отримують зворотній зв'язок. І таким чином гартуючись. І десь ми плануємо, влітку чи, може, в травні, ми плануємо такий інвест-бізнесійний форум саме для наших
учасників інкубатора для того, щоб приїду там декілька інвесторів та міжнародних організацій, яким будуть презентовані проекти, які ми разом готуємо. Ну, от приблизно такі плани на наступний. Це один проект, по одному проекту. Да. Ну, я би хотів, щоб Олександр, наразі я хочу пояснити, мені задають питання, а чому раніше був до 1 січня, чому я був керівником, а сьогодні я заступник, а керівник Олександр Терещенко. Я відповім, тому що все ж таки це організація людей з інвалідністю, і, по-перше, люди повинні зрозуміти, що неможливо робити для них без них. Це по-перше. А по-друге, те, що я більш-менш підготував підґрунтя цієї організації, але я хочу, щоб особливо хлопці, які мають інвалідність, вони саме розуміли, що організація працює для них. Ну, от такі приблизно мої подумки. І те, що Олександр Леонтійович, в принципі, для мене людина з великим життєвим досвідом і з великим розумінням, який зболює, як ми разом розуміємо хлопців, які отримали інвалідність. Тому, Олександр, будь ласка, розкажіть про наступний. Ви знаєте, плани, звичайно, ми плани дуже багато, це бізнес-інкубатор у нас продовжується, така тема, і Тип-Дріпен проєкт, який ви згадували, це свого роду кадрова агенція для людей з інвалідністю і для військовослужбовців. Тобто, ще наша позиція, що ми хочемо відійти від такого, знаєте, замкненого простору, щоб це були тільки інваліди АТО, тому що, як я кажу, ми можемо стати локомотивом для всіх людей з інвалідністю, тому що у нас є, може, більше сил, тому що люди, які з самого дитинства з інвалідністю, дуже важко входити в суспільство, скажімо так, що розуміння проблем людей з інвалідністю не на самому високому рівні, бо тільки зараз ми теж активно співпрацюємо з програмою доступності, яка мене тішить, що вона дуже добре розвивається в цьому році і багато зроблено в цьому сенсі. Звичайно, патріотичне виховання, це ми теж вважаємо одною з головних наших цілей і завдань, тому що наше наступне покоління, воно має бути підготовленим до того, що батьківщину треба захищати, не тільки любити, але й бути готовим завжди прийти і на захист. Звичайно, ми багато уваги приділяємо, будемо приділяти сім'ям загиблих і тим, кому важче. І знову ж таки, будемо робити все, щоб внести якісь зміни на самому високому рівні, можливо, на законодавчому. Дуже багато проблем з присвоєнням інвалідності. Так, власне, хотіла поставити питання, наскільки сьогодні багато звертається людей саме з юридичних законодавчих питань до вашого рівня? І чим ви можете допомогти? Не можу сказати, що дуже багато, в принципі, мабуть, більша частина питань – це юридичні того чи іншого гатунку. Хоча ніби багато інформації є і в інтернеті, але фактично це дуже важко робити самому, коли ти наштовхуєшся. Є досить багато, ми співпрацюємо з юридичною сотнею, яка дає дуже хорошу базу юридичну. Теж Ілля згадував нашого співробітника Оксану Лобанову, яка фахівець, сам юрист і може допомогти. Дуже... З 14 року займається тільки учасниками. Да, багато проблем як з пільгами, з землею і, як я вже казав, з отриманням інвалідності саме військової, тому що особливо там перший рік дуже багато було на початковій стадії, коли там первинні документи мали бути, там не записали хлопці, що то була мінно-вибухова травма, а що це вогнепальне поранення. В подальшому це виникають проблеми з... А тоді хто там звернув на це увагу? Да, тому це такі проблеми є, але в принципі, я думаю, що в цей час ще це досить, не скажу, що легко, але багато хто йде на зустріч, поки ця тема ще досить така болюча і у всіх, скажімо, на слуху. Тому ми зараз хочемо, щоб це, можливо, на законодавчому рівні якісь були внесені корективи, щоб це вже не в ручному управлінні було, а через 2-3 роки, коли це, скажімо, вже відійде на другий план, щоб
це можна було вирішувати. Я вам, ви знаєте, у нас залишається трошки, ну, 2 хвилинки до кінця ефіру. 16-й закінчився, 17-й тільки не розпочався. Можливо, є що сказати нашим глядачам наприкінці ефіру кілька слів з побажаннями. Ну, я бажаю всім глядачам, всім мешканцям міста Миколаєва, Миколаївської області, по-перше, я бажаю миру. Тому що, ну, от ми зрозуміли, і ми всі, хто був на Донбасі, бачив, як живуть мирні мешканці там, де є війна. І я хочу сказати, що я бажаю, щоб в нашій країні всі люди жили під мирним небом. І тоді буде все інше. І все в нашій країні буде чудово, коли ми остаточно переможемо. Олександр? Ну, я, звичайно, бажаю всім нам перемоги в першу чергу, і терпіння. Тому що зараз тема учасників АТО, вона трошки декого дратує, що сильно багато стало, багато пільг і таке інше. Але я хотів би сакцентувати свою увагу, що саме дякуючи тим хлопцям, які зараз там, ми можемо спокійно там піти попити каву, ходити. І ми навіть не думаємо, що в цей момент, цю секунду, хтось з хлопців ризикує життям. Тому хотів би закликати всіх до терпіння, розуміння саме цього. І, звичайно, щоб здоров'я всім, і близьким, і всіх, кому любимо, хто нам близький. Дякую. Ну, з побажаннями миру, власне, наші гості цього побажали. Ми закінчуємо наш прямий ефір. Сьогодні ми говорили про громадську миколаївську філію громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО». Дякую за увагу. На все добре.